Коляда буде відбуватися третій рік поспіль. Ця ідея до мене прийшла 3 роки тому. Ми просто сиділи і вирішили щось зробити таке незвичне в Луцьку, коли цей період, коли всі святкують. І хотілося якось підтримати. Оскільки ми займаємося з чоловіком розвитком рок-культури на місті Луцьку, то вирішили зробити колядки в рок-стилі. Початково ми запрошували кілька гуртів місцевих, які презентували рок-колядки. А сьогодні вирішили це зробити на основі рок-школи. Тобто в нас сформувалися 3 команди. 2 – це з існуючих рок-школярів, а 3 – це випускники рок-школи. Ось, і ми таки вирішили, щоб цікавіший був захід, вирішили зробити батл між ними. Тобто, щоб вони показали, хто на що спроможний. І вирішили в кінці вечора зробити голосування серед присутніх.